вечора, як завжди, у цей час вас вітає вся наша команда інформаційників у студії Наталі Якобсон. Ознайомлю вас з останніми подіями, які сталися сьогодні у місті та в області. А на початку стисло про головне. Ходу немає. Сьогодні у Миколаєві відкачували воду з понтонного мосту, що поєднує Нижній Бам та Парк Перемоги. Зараз він на плаву, далі будемо обслідувати, дивитися, ну, понтон треба капітально ремонтувати. Незвичайна знахідка біля готелю. Прокладаючи кабель біля туристу, бригада робочих виявила міну часів Другої світової війни. Во время ремонтних робіт був обнаружений снаряд мінометний. Як би прибули на місце, оградили місце события. Новорічне здорожчання продуктів. Оскільки миколаївцям обійдеться накрити святкову вечерю в ніч з 31 на 1. Далі про ці та інші події докладніше. У Миколаєві почались першочергові заходи з реанімації понтонного пішохідного мосту на Нижньому Бамі. Через підтоплення одного з елементів водна переправа стала фактично непрохідною для городян. Інгульська пішохідна водна переправа складається з окремих наземних та плавучих елементів. Через підтоплення першого з боку міста понтону утворилось викривлення полотна мосту. Було проведено обслідування першого понтона. Виявлено, що з 4 камер 3 заповнені водою. Зараз проводяться роботи по відкачці цих 3 камер, для того, щоб обнаружити, з якої сторони понтона образувалась дірка, тріщина. Внаслідок підтоплення між двома частинами мосту утворилась сходинка майже пів метри заввишки. Завдяки тому, що воду з понтону відкачали, висоту перешкоди для пішоходів вдалося зменшити, але не ліквідувати проблему повністю. Я тут періодично хожу і бачу, як тут ходять молоді люди. Ну, молоді люди, як молоді люди, а от пенсіонери, жінки з дітьми. І, звісно, це опасно для дітей і, звісно, для пенсіонерів. Люди, яким щодня доводиться пересуватися мостом, добре знають всі його проблемні ділянки. Кажуть, що в аварійному стані понтони перебувають не перший рік. Це вже давно, це вже скільки років. Я вважаю, я 74 роки живу вже тут. Я скажу вам, порядка мости всі. Що Варварівське, що це. Відкачування води – це лише перший етап, але основний фронт робіт попереду. Зараз він на плаву, далі будемо обслідувати, дивитися, ну, понтон треба капітально ремонтувати або заміняти. Лучше всього, звісно, його замінити, тому що за роки роботи він прийшов в негодність вже. В найближчі два дні понтон обстежать водолази, після чого виявлені пробоїни та тріщини мають заварити. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині поблизу села Матіясове Березанського району співробітники рибоохоронного патруля затримали чоловіка з незаконною здобиччю. Підозрюваний 42-річний місцевий мешканець. За допомогою креветкового ятеря чоловік виловив 182 особини бичка, дві кефалі та понад 1500 креветок. Незаконну здобич та знаряддя співробітники рибоохоронного патруля вилучили. Відносно підозрюваного склали протокол про адміністративне правопорушення. Збитки, завдані діями даного громадянина рибному господарству України, склали 9341 гривню. Відносно нього складено протокол про адміністративне правопорушення, який буде направлено до Березанського районного суду за місцем вчинення правопорушення для вирішення питання по суті. 120 рекламних конструкцій нарахували ревізори на проспекті Центральному. Як з'ясувалося згодом, майже всі встановлені законно. Інвентаризацію здійснили за дорученням виконуючої обов'язки міського голови Тетяни Казакової. Кожен об'єкт працівники департаменту фінансового контролю сфотографували, розробили списки інвентаризації, до яких внесли інформацію про власника, наявність дозвільних документів, термін дії договорів. Як повідомили в департаменті фінансового контролю, питання щодо деяких рекламних конструкцій ще залишились невирішеними. По результатам инвентаризации у нас остались вопросы где-то по 10 бигбордам и где-то по 5 лайтбоксам, которые расположены по проспекту. То есть мы не нашли документы, сейчас этот вопрос выясняется, может быть вопрос в суде, может быть вопрос на продление. То есть после уточнения, ну, мы дополним эту таблицу. Если выяснится, что конструкции установлены без разрешений, то они будут вынесены на исполком решением о демонтаже, ну как бы на исполком будет вынесено решение о демонтаже и потом будут демонтированы.
У Миколаєві поблизу готелю «Турист» під час прокладання кабелю бригада робочих виявила міну часів Другої світової війни. Про знахідку одразу ж повідомили до патрульної поліції. Повідомлення про знайдений бойовий снаряд на розі проспекту Центрального та вулиці Карпенка на спецлінію 102 надійшло надвечір понеділка. Бригада робочих, відкопавши вибухонебезпечний предмет, залишила його під деревом біля траншеї. Во время ремонтних робіт був обнаружений снаряд мінометний. Как бы прибыли на место, оградили место события, да, действительно был обнаружен снаряд. Сейчас ожидаем специальной службы, которая дальше будет заниматься по данной ситуации. Всю ніч снаряд охороняла поліція. Від ранку до місця події прибула бригада піротехніків. Було виявлено підозрілий предмет, зовні схожий на мінометну міну. Сьогодні виїхав піротехнічний розрахунок аварійно-рятувального загону головного управління Миколаївської області. Дана знахідка класифікована як мінометна міна калібром 60 мм. Після вилучення вибухонебезпечний предмет відвезли на спеціальний полігон. Там піротехніки знищать його шляхом контрольованого підриву. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Далі зведені з одним проведення антитерористичної операції. Ситуація на сході країни залишається напруженою. Незаконні збройні формування продовжують обстрілювати українські позиції із забороненою мінськими домовленостями зброї. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Минулої доби незаконні збройні формування 22 рази порушували режим тиші. Військовослужбовці розповідають, ворог найактивніше діє вночі. На Луганському напрямку із настанням темної передоби ворог активізувався поблизу населеного пункту Луганське. Тут, починаючи з 21 години і майже до опівночі, він кожні дві хвилини вів вогонь із мінометів калібру 120 і 82 мм по оборонних укріпленнях українських захисників та випустив загалом майже 100 мін. Також із мінометів противник обстрілював оборонців Лозового, Кримського і Зайцевого. Бойові машини піхоти, стрілецьку зброю та міномети калібром 120 та 82 мм ворог застосовував на Донецькому напрямку. Там же під кулями українські військовослужбовці організовують регулярні вилазки у нейтральну зону, щоб винести загиблих. Бійці кажуть, мертвих необхідно поважати, незважаючи на те, з якого боку вони воювали. Зараз от режим тишини, спеціально підготовлена команда, яка буде, звісно, їх забирати. Навіть якщо враг, ну, все равно человек, которого нужно забрать. Есть у него семья, дети. Противник, ну, все равно человек. Тесно, уже с мертвого уже не спросишь. Як правило, такі евакуації готують заздалегідь та здійснюють під прикриттям. Загалом минулої доби в результаті обстрілів жоден український військовослужбовець не постраждав. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Військова служба за контрактом. Під такою назвою в Одесі організували інформаційний захід. Подробиці у сюжеті наших колег з військового телебачення. В Одесі за участі військовослужбовців Суворовського району військомату та представників ОК «Південь» відбулася інформаційно-патріотична акція, спрямована на популяризацію військової служби за контрактом. Військова служба за контрактом на даний час проходить дуже велику реформацію, перебудову. В армії дуже великі будуть зростання заробітної плати. І це не є граничним, тобто буде далі збільшуватися заробітна плата. Є перспективою, дуже великий кар'єрний ріст. Зацікавлені громадяни ознайомилися з умовами прийому та особливостями проходження контрактної служби в Збройних силах. Деякі з них мають дійсно серйозні наміри. Гуляв. Смотрю, розлажую палатку за контракт, що у мене друзі на контракті служать. Думаю, підлетів, знаю, що, як, по чому. Інтерес до військової служби обумовлений зростанням престижу армії, підвищенням грошового забезпечення, гідним соціальним пакетом і, безумовно, високим рівнем патріотизму. Така інформація не особо доступна на даний момент. Некоторі ребята навіть стесняються зайти в воєнкомат і спросити. Хочуть служити, але спрашують об этом тихонечко в автобусі, коли я їду по формі, наприклад, где-то там возле воїнської частини, проходя в воєнному городку, спрашують. Проводити треба постійно, часто, розказувати. Денис Гойко, Олексій Мосійченок, військове телебачення. Патріотичні пісні, вірші та малюнки презентували переможці другого етапу районного конкурсу «Вірні сини батьківщини». У заході взяли участь учні 12 миколаївських загальноосвітніх закладів.
Організували захід співробітники музею «Підпільно партизанський рух» на Миколаївщині 1941-1944 років. Конкурс присвятили бійцям, що служили в АТО. Роботи оцінювались за трьома категоріями – художньо-публіцистичний твір, прикладне мистецтво та мультимедійний проєкт. Особливо хочеться, щоб ми не залишалися байдужими до тих подій, які зараз переживає наша Україна. Дуже цікаві були роботи, обрати кращі з них було досить складно. Працювали компетентні члени журі, і тому всі роботи заслуговують на те, знаєте, щоб звернути на них увагу. Конкурс організували для шкіл Заводського району. Діти могли подати як індивідуальну, так і колективну роботу. Мы начали, и я считаю, что это уже первый шаг, который дает позитивные результаты. Дети заинтересованы. Конечно, хочется вложить в это немножко чуть-чуть больше, чем оно сейчас представляет из себя. Мы хотим, чтобы дети не только готовили письма, готовили какие-то интерактивные материалы, писали стихи, но и активно понимали то, о чем они пишут, то, кому они адресуют свои послания. Колективну роботу презентували учні загальноосвітньої школи номер 17. Вони виконали мультимедійну презентацію про миколаївського героя В'ячеслава Саражана. Розповіли в презентаційній формі про його життєвий шлях та про його подвиг, який був здійснений в 2014 році, коли він вивів свою колону з-під жорстокого бою ціною власного життя, на жаль. На захід прийшла і дружина героя Юлія Саражан. Після загибелі на сході чоловіка вона, бухгалтер за фахом, вступила до лав Нацгвардії. Жінка тішиться, її В'ячеслава пам'ятають. Я пишаюся своїм чоловіком. Ну, він врятував, як мені розказували хлопці, які з поля бою з того вийшли, він врятував 20 військовослужбовців, віддавши своє життя, залишившись там. Дуже пишаюся, що діти пам'ятають про Другу світову війну, про війну, яка зараз у нас на Україні йде, адже підтримка дітей їм дуже малюнками, він дуже підтримує наших військовослужбовців, які захищають свою батьківщину. Також діти презентували малюнки та листівки звернення до українських бійців. Я намалювала дядю, він стояв в формі і з автоматом, і намалювала жінку вагітну і теж чоловіка. Її чоловік захищає її і всю країну. Переможців конкурсу нагородили грамотами та цінними подарунками. Організатори планують влаштувати такий захід і наступного року. Не можна казати, що ми єдині, коли ви собі сидите, а інші воюють за ваше життя. Коли ми єдині, то вставайте. Йдемо захищати нашу неньку разом. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. Дошкільної їдальні з банківською карткою. Таким чином, миколаївських дітлахів навчають фінансової грамотності. Про те, як реагують на такі нововведення батьки та в яких шкільних їдальнях можна розрахуватися за допомогою терміналу, знає Євгенія Голубова. У новому навчальному році 8 миколаївських шкіл вели безготівковий розрахунок в їдальнях. Користування пластиковими картками підвищує економічну дисципліну дітей, виховує у них самостійність, впевнені директори навчальних закладів. Бо такий спосіб розрахунку вважають безпечним. По-перше, це дуже зручно, сучасно. По-друге, це, я вже казала, що кишенькові гроші – це має такий ризик. Потеряти, купити не те, витратити не за призначенням, а так вони використовуються за призначенням, і це дуже скорочує термін обслуговування під час перерви. Дитина, яка ходить до школи, повинна бути здоровою. І одної із здорові зберігаючих технологій є ніщо інше, як можливість на якомога менше доторкатися до того, що пов'язано із готівкою. Тетяна Смердова навчається у 8 класі дитячої академії творчості. Розповідає, оскільки займається танцями, на чергу в їдальні часу майже немає. Тож безготівковий розрахунок значно прискорює процес. У нас є термінал в столовій, тобто її теж можна розплачуватися і так буде намного швидше. Тобто можна не чекати здачу і все таке. Тобто це удобно.
Як і кожне нововведення, ця подія викликала неоднозначну реакцію серед батьків. Одні сприйняли ці зміни спокійно, інші ж висловлюють стурбованість. Взагалі ми йдемо до Європи і там взагалі всі розраховуються лише кубками. Це привчає наших дітей до фінансової дисципліни, до фінансового порядку. Вони знають баланс на картці, знають, скільки можна їм витратити, скільки не можна їм витратити. Тому це дуже хороша ідея, саме привчати дітей до фінансової дисципліни, до фінансового порядку. Я вважаю, що безкоштовних обслуговувань взагалі не буває, жодного банку. Якщо є якась комерційна складова або політика, скажімо так, для школи це неприпустимо. Тому я вважаю, що так, як інколи подають в школах інформацію щодо користування подібними послугами, це неправильно і так не має бути. Чи дозволяти дитині використовувати в школі картку – вирішувати батькам. В будь-якому разі готівковий розрахунок в шкільних їдальнях залишається. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини, Миколаївщина. 19 днів залишилося до Нового року. Як новорічні свята впливають на вартість продуктів та у скільки миколаївцям обійдеться урочистий стіл. Наші кореспонденти поцікавились у жителів міста, як вони готуються до Нового року та Різдва. Перше, на що звернуло увагу – курячі яйця. Вони входять до складу майже кожної страви. Якщо два тижні тому десяток коштував до 23 гривень, сьогодні ціна збільшилась. Начинается на от 28, ну 29 это элитка СВ. Вот, 28 это сейчас, вот сейчас такие новые цены, 29 это СВ, 28 Полтава привезенная, а наши Каховка, Благодатнинская фабрика, Баштанская фабрика, 27,50 это отборочка. Продавчиня Рістін, за якими реалізують товар, пояснює підвищенням закупівельної вартості. Закупка, во-первых, дорожает, а что там на производстве, что там на птицефабриках, я не знаю, может, отправка товара за границу. Ну, у нас, видите, как праздник такие цены. Может быть, в зависимости от того, что там пенсии немножко поднялись, может быть, за этого скачок. Подорожчання продуктів саме перед новорічними святами помічають і миколаївці. Це завжди таке було і є, воно. Всі продукти дорожають перед Новим годом. Після Нового року спадає. Просто тому, що всі хочуть заробити. Єдиний шанс перед Новим годом, так і все, і долар дорожає, і вся продукція. Ще один продукт, без якого не обійдеться жоден святковий стіл – м'ясо. Поки що ціни на нього не збільшились. Втім, продавчині та покупці впевнені – це питання часу. Може бути за неділю до Нового року подивитися немножко. 5-10 гривень процент, ну, якщо 125-125%. Как обычно. Все делается искусственно, потому что у нас праздники. Если в Европе цены снижают на праздники, вот мы ездили, у нас наоборот, у нас идет повышение цен. Это было испокон веку, у нас это было всегда. Ігор Пох півтора року уважно слідкує за зміною вартості товарів. Чоловік – модератор групи «Ціни для своїх» в одній із соціальних мереж. Стверджує, причина подорожчання м'яса та яєць – зменшення кількості самого товару. Втім, не виключає і штучного завищення цін. Любые продукты питания, любые товары непродовольственного значения повышаются в цене до той степени, пока люди могут это покупать. И останавливаются цены. Но есть еще одна неприятная тенденция. Как правило, цены потом не опускаются. Ну, за исключением, может быть, тех же куриных яиц, которые там сезонно колеблются. Проте миколаївці мають сподівання, що після свят ціни знову підуть на спад. Наразі святковий стіл, але без надмірності, в середньому містянам коштуватиме близько 1500 гривень. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. І миколаївці зустрінуть новорічні свята одразу з двома головними ялинками. Одна у ретро-стилі, інша оформлена на сучасний лад. Як святкуватимуть Новий рік у місті та якої думки миколаївці про ялинки, знає Світлана Кльосова. На Соборній площі вже можна побачити нову ялинку. Прикрашена іграшками та ліхтариками, її висота – 22 метри. Атрибут зимових свят обійшовся місту майже в 3 мільйони гривень. Начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрій Любаров розповідає, штучне дерево дуже практичне в використанні. Світлодіодні і шари, і банти, і всі ці прикраси у наступному році можна буде змінити.
придбати нові, в новому дизайні, а ці прикраси там розвісити або там на деревах, або там на якусь другу ялинку. Новорічні свята ще не настали, проте миколаївці вже приходять на площу подивитись на ялинку. Містяни різної думки про святкове дерево. Она странная, но выглядит интересно. Но это лучше, чем просто искусственная елка без, ну, обычной формы конуса. Не знаю, тут я кажу, что эти типа ветки такие странные. Ну, не красиво. А очень красивая ялинка. Я вот это шел, чтобы посмотреть ее ближе. Что-то новое, это место постоянно пустовало вот последние годы. А сейчас поставили, окультурили, так сказать. Другу ялинку планують встановити напроти Каштанового скверу. Її придбали 8 років тому. Прикрашатимуть іграшками, які власноруч створять миколаївські школярі. Оформлять дерево у стилі ретро. Це буде досить так оригінально, і ми повернемось там, мабуть, на сторіччя, назад. Нині тривають монтажні роботи. Офіційне відкриття ялинок відбудеться на День Святого Миколая, 19 грудня. Для дітлахів та дорослих підготували святкову програму. Зокрема, на містян чекають ігри та конкурси у дитячому містечку Касках, святкова хода головною вулицею міста та концерт від миколаївських музичних колективів. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Ну, а наша інформаційна служба на цьому не перериватиме своєї роботи. Ми продовжимо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються у місті та в області, щоб першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі. Приємних особисто вам звісток.